Я, громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Черкаській області Тарас Щербатюк, закликаю органи місцевої влади розробити та впровадити в дію механізми, які дозволяють вільно та безперешкодно реалізувати свої виборчі права людям з інвалідністю та іншим маломобільним групам населення. Для цього необхідно розмістити виборчі дільниці на першому поверсі, встановити тимчасові пандуси, встановити додаткове освітлення в кабінках для голосування, організувати волонтерів для допомоги у день виборів. Громадяни України мають рівні права та свободи, необхідно оберігати та захищати їх.